Поступово цибулина за цибулиною з'являється нова клумба на території Запорізької гімназії номер 6. Понад 30 учнів з різних класів отримали необхідне спорядження та взялися до роботи. Серед них як вправні садівники, так і новачки у цій справі. Висадка цибулин – це дуже корисна справа. Можна поспілкуватися і зустрітися з друзями. Коли буде наша перемога, вони приїдуть і побачать цей райський і патріотичний куточок. Мені дуже подобається, що школа бере участь в багатьох проєктах. Вона дуже активна в таких якихось різносторонніх діях. Мені це дуже подобається і дуже круто, звичайно, брати в таких проєктах участь. Розпочали з висаджування тюльпанів, крокусів та мускарі. Понад 500 цибулин гімназія отримала в рамках благодійного проєкту «Flowers for School» від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України. До облаштування клумби долучились і працівники Запорізького дитячого ботанічного саду. Наші фахівці допомогли його реалізувати, допомогли зробити макет мапи України і навкруги, навколо неї посадити декоративно самі квіти, висадили мускарі, висадили сонечко із нарцисів і поруч з картою навкруги неї висадили тюльпани. У гімназії розповідають, створення квітника стало довгоочікуваним приводом зустрітись, оскільки викладання зараз дистанційне. Це була, звісно, унікальна можливість для того, щоб наші діти поспілкувалися наживо, офлайн. Вони дуже цьому зраділи, і ми сподіваємося, що навесні ми обов'язково побачимо свою квітучу ділянку і будемо радіти нашим квітам перемоги. Загалом цьогоріч до проєкту з озеленення долучились понад 20 тисяч українських шкіл. Навесні, коли квіти зійдуть, серед учасників акції планують провести конкурс на найкращу клумбу України. Переможці отримують ще понад 5 тисяч цибулин, які висадять на території освітніх закладів. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.